Сьогодні будемо готувати дуже смачні та ситні голубці. Готуємо ми таку страву по цьому рецепту вже дуже давно. Такі голубці будуть відмінним варіантом вечері для всієї родини. Також їх запросто можна приготувати і до святкового столу. У капусти прибираємо пару перших листочків та вирізаємо качан. Проколюємо її ось таким чином виделкою та відправляємо у глибоку каструлю. Заливаємо капусту окропом, накриваємо кришкою та варимо на маленькому вогні. Через деякий час розбираємо капусту на окремі листя. Якщо воно буде погано відділятися, тоді продовжуємо відварювати у каструлі. Таким чином скидаємо все листя, вимикаємо вогонь та накриваємо каструлю кришкою. У глибоку миску висипаємо одну склянку рису, декілька раз його промиваємо. Заливаємо рис окропом з розрахунком 1 стакан рису на 1,5 стакана води. Накриваємо тарілкою і відставляємо в сторону приблизно на 25 хвилин. 2-3 моркви добре миємо і очищаємо від шкірки. Далі натираємо на крупній терці. Очищаємо і добре миємо 3-4 цибулини. Нарізаємо її середнім кубиком. На гарячу сковорідку наливаємо олію. Висипаємо нарізану цибулю. Смажимо її на середньому вогні, при цьому періодично помішуючи протягом 2-3 хвилин. Коли цибуля стане м'якою і почне ставати золотистого кольору, тоді додаємо натерту моркву. Час від часу перемішуйте вміст сковорідки, щоб овочі рівномірно просмажилися. Смажимо до напівготовності. Рис вже вібрав в себе всю воду. Якщо ж все-таки залишилася вода, тоді її зливаємо. Рис повинен бути напівготовим. Далі додаємо фарш. Ми використовували суміш свинячого і телячого фаршу. Також можна готувати, наприклад, тільки із фаршу свинини. Трохи перемішуємо рис з фаршем. У миску висипаємо цибулево-морквяну засмажку. Також трохи її перемішуємо. Потім солимо. Перчимо. Тепер потрібно добре перемішати всі інгредієнти. Найкраще це робити рукою, попередньо одівши кулінарну рукавичку. Тепер приготуємо соусну заливку. В сковорідку наливаємо олію. Обсмажимо цибулю до золотистого кольору, час від часу перемішуючи її. Додаємо одну склянку будь-якого кисло-солодкого соусу. Додаємо 3-4 столові ложки сметани. Добре перемішуємо нашу майбутню соусну заливку. Після закипання смажимо ще приблизно 2-3 хвилини, при цьому постійно помішуючи, щоб не пригоріло. Повертаємось до нашої капусти. Листя вже повинно стати більш м'яким. Виймаємо його у окрему миску або просто можна злити зайву воду з каструлі. Якщо листя капусти велике, тоді розрізаємо його пополам. Обов'язково прибираємо середню частину. Так потрібно зробити зі всім листям капусти. Приступаємо до формування голубців. На край капустяного листка викладаємо 1 столову ложку начинки. Завернути лист конвертом. Один із країв завернути в середину голубця. Добре притискаємо зі всіх сторін. На дно каструлі викладаємо 1 лист капусти. Щільно викладаємо голубці один біля одного. Старайтеся не залишати пустот. За смаком присолюємо голубці та виливаємо соусну заливку. Далі все це діло заливаємо окропом. Розрівнюємо вміст каструлі. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння. Ставимо на маленький вогонь і так тушкуємо приблизно 50 хвилин. Після закінчення часу вимикаємо вогонь і залишаємо голубці настоюватися під кришкою приблизно 40 хвилин. Якщо вам сподобався рецепт таких голубців, тоді, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк. Ми будемо вам дуже вдячні.